Цей тиждень видався для Одеси багатим на тривоги, які лунали і вдень, і вночі. Наприклад, у вівторок, 19 березня, за день пролунало 4 сигнали повітряної тривоги. При цьому шахіди один раз атакували наш регіон вночі 17 березня. Тоді сили протиповітряної оборони вразили 13 дронів «Камікадзе» над Одеською областю. Сили оборони Півдня України повідомили, що кілька дронів усе-таки вибухнули на землі. В Одеському районі було пошкоджено 2 законсервовані підприємства. Були пошкоджені промислові будівлі, спалахнули пожежі. Вогонь вдалося оперативно загасити, ніхто не постраждав. Також декілька днів поспіль над регіоном літали розвідувальні дрони. І частіше за все – парами. По них також вдало працювало ППО, збиває безпілотники на підльоті до міста. Ну а в ніч на 22 березня Росія завдала одного з найпотужніших ударів по Україні за останній період. Дрони, ракети, балістика. На протязі декількох годин окупанти били по всій території країни. Переважна більшість ударів прийшлася по енергетичній структурі. У нашому регіоні силами ППО було збито 14 дронів. Без електроенергії на ранок п'ятниці було біля 200 тисяч абонентів. У місті ввели графіки подачі світла. На цьому тижні одесити прощалися із загиблими від удару російських ракет, який стався 15 березня. У понеділок пройшло прощання із колишнім заступником Одеського міського голови Сергієм Тетюхіним, який мобілізувався до лав ЗСУ ще минулого року. А 15 березня одеський гарнізон попрощався з рятувальником Денисом Колєсніковим, водієм-вогнеборцем. 15 березня він став одним з перших, хто прибув на місце ліквідації після першого ракетного удару і загинув від другої російської ракети, яка вдарила згодом те ж саме місце. Також одесити провели в останню путь фельдшера екстреної медичної допомоги Сергія Ротару, який загинув від російської ракети, рятуючи людей. Сергій теж прибув на місце атаки одним із перших та почав надавати медичну допомогу постраждалим, але загинув від російської ракети. І ще у неділю, в день жалоби, стало відомо про смерть одного з рятувальників, який опинився в лікарні після атаки. Таким чином, кількість загиблих від удару по Одесі зросла до 21. Ще понад 70 осіб отримали поранення. Міністр оборони Великої Британії Грант Шапс скасував поїздку до Одеси під час свого візиту в Україну 7 березня через ракетну загрозу зі сторони Російської Федерації. Про це повідомляє «Українська правда» з посиланням на британське видання «The Sunday Times». Міністр оборони перервав візит після того, як його попередила британська розвідка, що Росія нам стала відома про його плани поїздки. Британець тоді відвідав Україну і, зокрема, Київ, щоб оголосити про виділення 325 мільйонів фунтів стерлингів на закупівлю понад 10 тисяч дронів для Збройних сил. Під час зворотнього рейсу Росія глушила супутниковий сигнал літака Шапса, коли той летів поблизу російського Калінінграду. Нагадаю, за день до його прибуття російська ракета вдарила по Одесі під час спільного візиту президента Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Греції Кіріакоса Міцотакіса. Тоді в результаті удару загинули 5 людей. Більше на нашому сайті intent.press і в телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді.